Понад 2000 видів дерев та чагарників розмістилися на 34 гектарах дендропарку «Березинка», що на Мукачівщині. Створений ще 60 років тому, у 2013 році дендрарій отримав друге дихання. Рекультивація ґрунтів. Наново відреконструювалася теплиця і почалися проводити посадки різних порід дерев. Запас самої дендропарку дуже великий по видових культурах, але дещо ми поповнюємо з часу в час другими колекціями. Поповнюємо колекція дуба, наприклад, дали нам дуб Делашампа, дуб гостролист. Колекція лікарських рослин представлена у дендропарку різними видами, про властивості яких прості люди навіть не здогадуються. Простий, здається, декоративна культура лапчатка кустова, але його в народі називають курильський чай. Гінгобілоба, якщо ви всі добре знаєте її якості. Росте лимонник китайський, це лікарська культура. Ростуть, наприклад, бархат амурський, який є як цінна промислова культура, з неї виробляється як пробкове дерево, але вона дуже цінна як лікарська рослина. Раніше з неї виготовляли дуже діючий препарат від туберкульозу, що на даний момент є дуже проблематично для Закарпатської області. Понад 350 видів екзотичних рослин у колекції дендропарку. До прикладу, тис ягідний, з якого вирізають різні фігури, аби прикрасити подвір'я чи парки. Варто додати, що у дендропарку він представлений аж 6 видами, а це криптомерія японська. Вона адаптована максимально до наших ґрунтів, так що вона прекрасно буде рости. Лише треба зауважити, що вона так міняє, вона взагалі-то зелений має колір. Але всі в основному породи, які походять з Японії, Китаю, вони такі трішки хамелеончики. Вони міняють колір на зиму. Це китайська ялиця, якщо просте назву. Справа в тому, що дуже цінна деревина, і з неї в Китаї, в Японії заможні селяни, або заможні багатії, робили себе як гріб. Через те, що по їхнім повір'ю, вона до 400-500 років не гниє у землі, то означає, що вона дуже цінна деревина. Це шишка кедра ліванського. Якщо ви знаєте, хто догадується, хто не знає, кедр ліванський то для цих для людей вважається як священним деревом, хто сповідує християнство. За старовинними легендами, саме з кедра ліванського був зроблений Ноїв ковчег, церква Соломона та дерев'яні деталі гробниці Тутанхамона. Ще одна родзинка – екостежка, на початку якої встановили пам'ятний знак, що у 1995 році дендропарк «Березинка» був учасником міжнародного симпозіуму по буку у Європі з 30 країн світу під егідою Міжнародної спілки лісових дослідницьких організацій. Тут недалечко 160-річне насадження бука чистого. Це ми готували, Карпатська лісова науково-дослідна станція, цей об'єкт. А в дендрарії Березинка ми там трошечки пройдемо. Хотіли репрезентувати і мотивувати тим, як зростає бамбук з іншими породами-інтродуцентами. Мова стояла про те, як можна використати потенціал букових типів лісу, тобто продуктивність підняти за рахунок ведення, так казати, тих чи інших порід, які акліматизувалися в умовах Закарпаття. Основне призначення дендропарку – забезпечення лісгоспів культурами для відновлення лісів. Також продаж для населення, а ціни тут доволі демократичні – від 80 до 200 гривень за саджанець, залежно від виду та розміру. Крім того, еколого-просвітницька діяльність. На базі дендропарку проходять уроки природознавства.